У Тернополі працюють над програмою благоустрою. Ремонту потребують понад 60 дворів, скверів та бульварів обласного центру. Докладніше Ірина Ситай. Цього року з тернопільського міського бюджету на благоустрій території планують виділити понад 30 мільйонів гривень. Понад два десятки реконструйованих об'єктів вже здали в експлуатацію. На черзі два нові міжбудинкові проїзди на вулиці Володимира Великого 3 та Київській 10. Зараз ведеться два види ремонтів. Окремо ведуться капітальні ремонти міждворових проїздів, які були заплановані титульним списком. Зокрема, це проїзд, який ви бачили на бульварі Дмитра Вишневецького, і тут Київська 10. Крім того, є запланований графік поточного ремонту. Це більше 60 заїздів і проїздів, які, список, який був не затверджений, який змінений. Тобто, по мірі того, як звертаються люди, по мірі тих об'їздів, які проводяться, там, де є гірший стан, там робиться в першу чергу. Це, зокрема, і вулиця Живого 14, і ті проїзди, які відремонтовані зараз на Канаді, і ті проїзди, які зараз робляться на Східному масиві, це Протасевича 4, Протасевича 6, Лесі Українки і ряд інших проїздів. Загалом заплановано, що зробити ще протягом місяця часу щонайменше 25 таких проїздів. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями об'єкти обиралися в основному? Ну, в першу чергу, це звернення мешканців, звернення депутатів і там, де найгірший стан. На превеликий жаль, в такому поганому стані дуже багато дворів є, тому що довший час їм увага не приділялася, але зараз береться перш там, де більш активні мешканці і там, де більш активні депутати. Потреби людей з особливими потребами як враховуються тут, бо нарікають люди? Ну, якщо це робиться капітальний ремонт, то проведення капітального ремонту є державні будівельні норми, які вимагають обов'язково враховувати потреби людей з особливими потребами. І понижені тротуари, і заїзди, і поручні, і все інше. Якщо йде ремонт, поточний ремонт, там це може бути не враховано, тому що виконується, в першу чергу ремонтується проїзна частина і та частина пішохідної ділянки, де ходять пішоходи. Тому там може бути дійсно не враховано не збудовані пандуси або можуть бути не зроблені пониження. Зазвичай робота над таким об'єктом триває понад два тижні. До тимчасових незручностей тернополяни ставляться з розумінням. Самі роботи то неприємно, бо незручно ходити, але ми розуміємо, для чого це. І взагалі зміни, які робляться, вони на краще, і всім це подобається, всі це бачать. Саме головне, що щось робиться. А скажіть, а що би ви ще хотіли, щоб з'явилося у вашому дворі? Ну, площадки переробляються, побачимо, що буде в результаті тих всіх змін. Поки що ну, все задовільняє, для життя вистачає всього. Ну, щоб чесно сміття вивозили, і це буде найкраще. Прекрасно, дуже гарно. Дуже ми дякуємо, не знаю кому, але дякуємо. Трошки важко, бо все порозривали, але вже зроблять дороги. Все тут буде роблять і буде гарно. Мешкаю в цьому будинку, відколи він побудований тут. Які ваші враження з приводу того, що діється у вас на подвір'ї? Ну, враження позитивні, бо тому що тут ще пару місяців тому назад дороги взагалі не було. Зараз буде дорога, буде гарно робиться робота. Враження позитивні. А що бракує вашому дворику на Київській ще, як ви вважаєте? Ну, не знаю, можливо, трошки краще зробити тут ще дитячий майданчик, цю зелену зону можна було б трошки її удосконалити. А так, по великому рахунку, ну, може якоїсь парковки ще продумати, бо машин багато, багато мешканців є, які мають машини, нема де їх поставити. Останні 20 років взагалі нічого не робилося. І якби такими темпами роботи робили завжди, думаю, ми б наші двори, наші будинки були б не такі ж карані, не такі нещасні. Ну, скажімо, жили б не так, як в Німеччині, але хоча б так, як в Польщі. Щоб воно якесь мало зовнішній вигляд, щоб воно було красиво, естетично. Програма з благоустрою обласного центру розрахована на кілька років. До 2018-го планують ремонтні роботи на чотирьох десятках таких об'єктів.